Курс євро від НБУ перетнув психологічну позначку у 28 гривень. Європейська валюта продовжує своє здорожчання і за добу додала 4 копійки. Зараз офіційний курс євро – 28 гривень 10 копійок. А от курс долара США Національний банк за останню добу знизив. За 1 долар дають 26 гривень 9 копійок, що на 3 копійки дешевше за вчорашні показники. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За 1 долар там просять від 26,98. Мінімальна вартість 1 євро – 28,60. Психологічна позначка – це все-таки очікування в людей, якої межі може досягти. От є елемент психологічного очікування – продавати, не продавати валюту. І люди розуміють, що після цієї позначки все-таки, напевно, буде підніматися курс євро, курс долара. Тому ті, хто мають валюту, намагаються отримати її для того, щоб продати її потім по вищому курсу.